Не все може бути ідеально, так само, як люди не можуть бути ідеальними. Тобто у твоєму житті завжди будуть якісь проблеми, негативні люди. Тому ніколи не потрібно звертати увагу на те, як ставляться до тебе люди. Тому що головне, щоб ти сам ставився до себе добре. Тобто якщо у твоєму житті є якісь проблеми, не варто на цьому зациклюватись. Тому що у кожної проблеми є вихід. Тобто якщо ти думаєш, що виходу нема, він є. Просто потрібно до нього йти. Не все так легко, так само, як твої мрії. Ти мусиш мріяти і матеріалізовувати їх собі в думках. Тобто Всесвіт, почувши твої думки, буде розуміти, що от ти того хочеш. Якщо ти подумаєш про це, він думає, що ти вже це маєш. Тобто він повинен тобі це дати. Яким способом це не впаде з неба, але ну, це може статися через 2 місяці, може статися через тиждень, через на наступний день, через годину. Це час невизначений. Тобто, якщо ти думаєш, що немає виходу із проблеми, він є. Якщо його немає, насправді немає. Тобто це не проблема, це просто накручування себе, тобто це в твоїй голові, тут. І вся проблема людей в тому, що вони нещасливі тут, тому що вони думають, що от в мене там такі проблеми, а от я саме гірше почуваю себе зі всіх. Так не буває, у кожного в житті будуть різні проблеми, кожен є індивідуальним. Тобто не потрібно дивитися на когось, тому що ти є сам, ти мусиш пережити свої проблеми, мусиш їх переступити через них і вирішити їх сам. Не дивитися на когось, не робити так, як хтось. Тобто ти не живеш по певному графіку, ти своїм розумом думаєш. У моєму житті думки впливають на реальність. Тобто якщо я настроєна на негатив, тобто, ну, так цей день і проведеться, якщо я з вечора була сумна, чи мені хтось спортив настрій, я з кимось посварилася, тобто так і станеться, я на наступний день нічого не зможу зробити, тому що я буду думати, я не можу, бо от я настроєна на негатив. Але якщо я з вечора, чи навіть от там зранку буду мати хороший настрій, подякую собі за те, що от в мене все добре, я просто розумію, що все добре, тому що бувають більші негаразди, тобто в мене нічого поганого, це просто все накручення і мінус логіка. Ніхто не поганий, ніхто не може бути гіршим за когось. Просто всі індивідуальні, всі різні. Комусь виходить співати, комусь грати, комусь готувати. Хтось вміє там збирати машини, а хтось вміє гарно писати. Це все індивідуально. Тобто немає кращих, немає гірших. Ми всі рівні, але не завжди люди це можуть зрозуміти. Тобто якщо в твоєму житті існує людина, яка просто от показує тобі своїми діями, що от ти нижчий за мене, і я краще, я більше можу. Таких людей зразу в мусор, в сміття. Що таке багатство? Це те, що ми бачимо в першу чергу, подорожі, гарні авто, дорогий одяг. І ось де ми найчастіше зустрічаємо таку картину? Звичайно, що в соціальних мережах і в Інстаграмі в першу чергу. Ми дивимося на ідеальне життя ідеальних людей і нам здається, що от в них навіть не буває поганого настрою, в них ніколи не болить голова і немає ніяких життєвих проблем. Ось в них все прекрасно, все добре. І ось тоді ми піддаємося сотням порівнянь нашого життя з життям цих людей. Ось там у неї так, а у мене такого немає, вона так одягається, а я так не можу собі дозволити. І але ми не задумаємося про те, що це ідеальне життя, це, можливо, повна вигадка. Просто людина собі придумала таку історію, і її ідеальне лице і ідеальна фігура – це просто фотошоп. А ось фотографія з гарною машиною – це ось просто фотографія під сільпо, куди вона ж прийшла своїми ж ножками. По булочки з нишкою після 8-ї години. Але ось зробила собі гарне фото для Інстаграму. Тому в першу чергу реальне багатство – це є саме ви зі всіма вашими недостатками, зі всіма вашими прищиками, ляшечками, цилітками і прочим. Саме це робить вас особливими і багатими в тому, що у вас є ви. Все, що я хочу порадити, це те, що не варто бігати за ніякими інтернет-ідеалами з їхнім ідеальним життям, а просто насолоджуватись те, ким ти є, де ти живеш, як ти живеш. Тому що навіть якщо зараз в тебе не все так гладко, але ти можеш це виправити і можеш побудувати своє власне ідеальне життя, але це все прийде з часом.
Ну, тому що в кожного з нас в своїй голові якийсь ідеал, так, як має виглядати людина, яка би нам сподобалась. От ми йдемо по вулиці і бачимо, наприклад, нестандартне волосся, або тату на шиї, або я не знаю, або якийсь такий нестандартний стиль одягу, і ми починаємо думати, боже, як це смішно, або боже, як це ужасно. А для цієї людини це комфортно, вона себе так відчуває. І, чесно кажучи, я не закликаю нікого поважати це, але, на мою думку, кожна людина має право самовиражатися так, як хоче вона, тому що вона себе так комфортніше почуває. Можу, до прикладу, взяти себе, тому що я вже неодноразово міняла колір волосся, я завжди експериментую з макіяжем, хочу поекспериментувати завжди зі стилем, і хтось мені каже, що гарно, хтось каже, що йому взагалі не подобається. Деколи мене ця думка збиває з шляху мого, але, з одної сторони, я себе так почуваю, мені так комфортно, і я розумію, що це мій вибір. Я можу порадити тільки одне. Те, що я раджу всім, і завжди просто слухати своє серце і себе. Те, що ви відчуваєте, робити те. Незважаючи там на думку батьків, якихось друзів, вони не живуть вашим життям. Вам вирішувати. Ви з самого дитинства несете відповідальність за ті речі, які ви говорите, які ви кажете. Це формує думку про вас, як про людину, як про якусь особистість. І завжди потрібно робити те, що хочете. Завжди. Ну і певною мірою нести за це відповідальність. Особисто для мене ідеальні стосунки – це коли є взаєморозуміння, і це для мене головне. Тому що важливо, коли ти живеш і ти розумієш, що є людина, яка справді тебе розуміє. Я вважаю, що в стосунках ще дуже важливо – це підтримка, тому що є дуже багато таких серйозних моментів, ситуацій, коли ти підсвідомо розумієш, що так як що ти так як тобі здається, що ти один, і це завжди неправда, тому що ти не можеш бути один, зовсім не можеш бути один. І тобі завжди так здається, що ти так як кругом тебе більше нікого нема, хто тебе любить. І дуже важливо, щоб ти розумів, що є людина, яка справді тебе любить, і та людина це показувала. І так, я ще вважаю, що ідеальні стосунки – це коли тебе всьому завжди підтримують. Що б ти не робив, навіть якби це було щось дуже шалене, і людина би цього не сприймала, так як на її думку це було б дуже так як божевільно, але вона би тебе підтримувала, і я вважаю, що це дуже круто і дуже важливо. Позиція дівчини, так як в стосунках, мені здається, що вона завжди має бути за спиною так як свого хлопця, тому що щоб вона розуміла, що він завжди її підтримує, і він так як ось ця кам'яна стіна, що завжди захистить її. І для мене це дуже важливо. Це так як коли він йде проти всіх, а ти завжди за ним стоїш. Наприклад, весь світ от по одну сторону, а він один з тобою, це по іншу сторону. І ти стоїш біля нього, і ти завжди його підтримуєш. І на мою думку, це надзвичайно важливо. Підтримка, саме така підтримка. Так як навіть якби ти не сприймаєш ту ситуацію, той вчинок, що людина зробила по відношенню до когось, а ти завжди її підтримуєш. І це для мене дуже так як важливо. Єдине і, мабуть, дуже важливе, що я хочу побажати всім, як своїм одноліткам, так і старшим людям, це бути чесними і справедливими. Я в своєму житті переконалася в несправедливості, мабуть, в 13 років. Я не хочу розказувати цю ситуацію, тому що багато людей з цим не погодяться. І для мене це був, мабуть, навіть переломний момент, те, що я до того не задумувалася про справедливість. А в той момент мені так щолк, і а ще нема справедливості. І я хочу, щоб всі люди так як були толерантні і справедливі один до одного. Єдине і, мабуть, дуже важливе, що я хочу побажати всім, як своїм одноліткам, так і старшим людям, це бути чесними і справедливими. Я в своєму житті переконалася в несправедливості, мабуть, в 13 років. Я не хочу розказувати цю ситуацію, тому що багато людей з цим не погодяться. І для мене це був, мабуть, навіть переломний момент, те, що я до того не задумувалася про справедливість. А в той момент мені так щолк, і а ще нема справедливості. І я хочу, щоб всі люди так як були толерантні і справедливі один до одного.
одна з таких тем, які мені справді наболіли, це те, що, от, мабуть, в вашому житті також таке ставалося. Наприклад, дівчина чи хлопець, просто людина, наприклад, 13 років, 14, вона виражає свої емоції, наприклад, біль якусь. Але більшість людей, старших навіть, ну, вони починають казати, та яка біль в твоєму віці, ти ще мала. Це, на мою думку, неправильно, тому що біль може проявлятися в будь-якому віці, так як в 13 вона може так само виражатися і в 25. І мені дуже дивно, коли люди якісь кажуть, та що ти, та ти, твої проблеми в твоєму віці, це які, це не проблеми. Завжди, от навіть та сама любов. Всі кажуть, ти не можеш любити в 12 років, ти можеш любити, наприклад, в 18 років. Але, на мою думку, це неправильно, тому що от такі емоції, як біль, любов, і такі подібні емоції, вони нема для них якогось так, як конкретного віку. Це може бути, любов може бути як і в 12, така сама вона може бути в 25. І, на мою думку, дуже неправильно засуджувати і так як сміятися, насміхатися з дітей, які мають такі емоції, любов або біль. Поняття, що таке ідеальна дружба, немає його чіткого. В кожного є свої твердження щодо цього, і кожен розуміє це по-іншому. Адже це залежить від людини, від того, яка в неї дружба була, чи підводили її друзі, і чи має вона зараз вірного друга. В мене в житті, як і, мені здається, в будь-якої людини, були друзі на все життя, вони ще досі є. Є ті, які були таке, що підводили, і були такі, які просто люди з схожими поняттями і на декілька днів, а то й тижнів. І для мене ідеальна дружба – це коли ти дійсно можеш покластися на людину. Ти можеш розказати їй будь-яку дрібницю, а інколи це може бути серйозна проблема, і ти будеш впевнений, що це ніколи не дізнається хтось зайвий. І це людина, яка не просто послухає тебе і скаже, мені тебе дуже шкода, а яка дійсно буде переживати разом з тобою, буде відчувати кожне твоє слово і кожен твій рух. Вона зможе тобі порадити. Найкращий друг – це людина, яка стає для тебе як членом твоєї сім'ї або як членом твого внутрішнього світу. Він завжди знає твої вподобання, що тобі імпонує, а що ні. І, напевно, такі люди, вони ніколи не зникають. Навіть коли ви сваритеся, то він переживає через це, і він дійсно щиро хоче це виправити. В мене в житті були такі випадки, коли людина, якій ти дуже сильно довіряєш, обміняла тебе на двох нових або одну нову людину в своєму житті і про тебе забуває. А пізніше приходить так, ніби нічого не трапилося. І це безперечно не є справжньою дружбою. Бо друг пізнається в біді, як кажуть. І, напевно, саме з цим твердженням треба йти і шукати собі друга. Адже друг – це людина, яка просто потрібна кожному. Ми багато чого не можемо сказати нашим батькам, порадитися з ними, ну, в будь-якому віці. А друг – це завжди людина, яка буде сприймати тебе адекватно, і що б ти не зробив, він допоможе тобі. Але в межах розумного. Тобто, якщо ти робиш всяку дурню, і він має, просто повинен тобі зробити зауваження і сказати, що ти робиш. І дружба – це, напевно, елемент, заради якого потрібно жити. І це не просто те, що набувається за день, за тиждень, за місяць. Це те, що треба виховувати в собі роки. Бо друзів вірних має тільки той, хто сам вміє бути вірним другом і знає, як дружити. Життя, воно дуже швидке, і ти подивився, а вже пройшло більше половини його. І що я хочу побажати своїм одноліткам? Ніколи не
підлаштовуйтесь під якісь шаблони. Живіть своїм життям і ніколи не намагайтеся бути для когось хорошим прикладом або ж хорошою людиною. Тобто завжди виражайте свої емоції такими, якими вони є. Але не забувайте про те, що вас чекає майбутнє, і для того, щоб бути успішним в майбутньому, треба починати щось робити зараз. І просто дарувати це не варіант. Потрібно думати про те, що з тобою буде в майбутньому і чого ти хочеш досягти. Чи ти хочеш бути простою людиною і буденно ходити на роботу, на яку ти, яка тобі набридає, чи ти хочеш бути щасливою, успішною людиною, яка займається справою, яка тобі подобається. Про це потрібно думати заздалегідь. І загалом, насолоджуйтеся життям і не намагайтеся робити те, що вам не подобається. А як це було перший раз? Я просто вийшов на дорогу і почав, підняв руку і такий, давайте, зупиняйтеся. Так пройшов 17 кілометрів пішки, а потім зупинилась перша людина, яка везла малесеньку дитину в машині, і ми типу бавили цю дитину. Але він нас провів щось в кілометрів 15, це було дуже круто. Що там, чекай, перше? Перші. Ну, то так якось і стався мій перший раз. Потім ми проїхали за 2 сутки 450 кілометрів в Бокоту. І 70 кілометрів пройшли пішки, але це було дуже круто. Добре, порада при першому разі — це, напевно, просто вийти. Страх буде всередині, але вийти і спробувати. Ну, воно запам'ятається надовго. Просто вийти, взяти мінімальні речі, які там потрібні тобі. Там, якщо ти хочеш, наприклад, поїхати зі Львова в Тернопіль, умовно, вийти на дорогу і стопити. Бувають різні випадки. Але було, ну, в мене були випадки, що я їхав з зеком, який вкрав машину, і він пив алкоголь. Було, коли їхала сім'я ціла. От у нас була така ситуація, про яку я постійно розказую або сам себе мотивую. Це коли якраз у нас була ця подорож Бакоту, що я розказував. І буквально мені друг каже, Паша, каже, давай, типу, вже зупиняємося, ставимо палатку, це 7 година вечора. Я такий кажу, ні, чувак, йдемо далі, до 8 ми йдемо, а потім зупиняємося. Якщо вже не буде нічого, не буде автомобілів, ми зупиняємося, розкладаємо палатку, де можна. Ми такі йдемо, там вже за 5-8 буквально, він такий каже, давай, типу, зупинимося, вже будемо розкладати палатку. Я такий кажу, чекай, ще зараз будуть їхати машини, ще останні спроби, давай попробуємо ще. І вийшло так, що їде дві машини. Одна з них, якийсь товарах чи щось таке, типу крута там дуже. Я таки просто стою, ну, типу, падаю на коліна і кажу, ну, і стоплю, а Паша стоїть вже з мене. Цей поворах проїжджає, а ззаді їде ще мінівен такий, ну, маленький бус. Проїжджає теж нас, і ми такі, все, надія втрачена, ми йдемо ставити палатку. А я дивлюся, вони зупиняються і йдуть назад. Ну, автомобілем назад від'їжджають. І там виходить ціла сім'я нас, типу, зустрічає, такий каже, ми вас вже бачили, скоріше ми хотіли вас взяти, але побачили, що вас вже хтось взяв, а там вийшло так, що ми їх перегнали, і вони нас знову зустріли. І ми з ними проїхали ще 40 кілометрів. Тобто в той момент, коли ми могли зупинитися і не дійти до цілі, ми би не дійшли вже. Ми могло все зовсім по-іншому скластися. Тобто все вирішує те, як ми зараз... як це... все вирішуємо ми і визначаємо те, що хочемо ми цього чи ні. Тобто, якби ми не спробували, все би склалося по-іншому. Тобто, ми в той день встигли набагато більше, ніж ми планували. Якось так. По-перше, читати книги, які тобі подобаються, і не соромитися, бути таким, який ти є, і спробувати, не боятися спілкуватися з новими людьми, бо це дуже круте знайомство. Хоча є такий страх внутрішній, тобто знайомитися — це страшно, та, але це дуже круто, бо це розширює зразу твій кругозір. Тобто кожна історія — це нова історія. Кожна людина — це нова історія. І це дуже круто, бо чим більше історій, тим більше в тебе досвід, і на цьому ти живеш. Ну, я взагалі не думаю, що громадським активістом це якось вирішують стати в один момент, чи це можна якось набути. Мені здається, що це та якась така якість, та сфера, яка у нас з народження насправді є. І в нас з народження в дітях проявляється якось. Вони ще з
з маличку, з якогось дитячого садка, в них є якась така риса щось організовувати, з чимось не погоджуватися, тому що вони бачать якусь несправедливість і вони не можуть пройти повз. Тобто я думаю, що це така риса, яка є в характері людей, і не всі насправді мають бути громадськими активістами, тому що тоді б хто займався б чимось іншим. Це справді для одиниці, тільки одиниці можуть це витримати, тому що це насправді дуже непросто. Через те, що дуже багато треба розуміти, що якщо ти стаєш громадським активістом, безліч людей будуть тебе не розуміти абсолютно, безліч людей будуть тебе критикувати, тому що в них інші погляди. Громадський активіст має розуміти, що він має мати достатньо сили, достатньо енергії, достатньої такої витримки, аби пронести свою ідеологію і свої бачення, свою мету до кінця. Інакше, якщо в нього просто немає на це сили, немає для цього особливо натхнення і ентузіазму, то навряд чи він буде громадським активістом довго і навряд чи він взагалі стане громадським активістом. Тому що, як я вже й говорила, це справді не так вже й просто, але це дуже круто, і я якось вже не уявляю свого життя без цього, тому що комусь приносить задоволення малювання, комусь музика, комусь книги, комусь якісь точні науки, комусь комп'ютерні ігри, а от мені просто, і мало хто це розуміє, але мені приносить задоволення якась така активність, якісь організовувати заходи, організовувати якісь ініціативи. Мені подобається копатися в документації, мені подобається дізнаватися щось нове в цій сфері. І от, чому вирішила? Я не вирішувала, воно просто так сталося. Взагалі, насправді, дуже багато всього, бо я не вмію змиритися з чимось, що мені не подобається. Тому в мене дуже багато є таких проблемних тем, на які б я поговорила. Але мені особливо хочеться останнім часом звернутися до своїх однолітків дівчат, чи навіть молодших від мене. Мене дуже дивує те, як вони всі люблять страждати, як вони всі люблять драматизувати, і як вони через це пропускають якісь дуже круті речі в житті. Тобто, для більшості дівчат, як я бачу зараз, основна мета – це або знайти хлопця, або вийти заміж, а без цього вона просто не почувається щасливою. І я сама такою була, і я розумію зараз, наскільки це неправильно, тому що ти не збудуєш жодних щасливих, серйозних стосунків, якщо ти наодинці з собою ці стосунки з собою не збудувала. Тобто, якщо тобі з собою недобре, і ти просто думаєш, що появиться якийсь хлопець, і він врятує тебе як як якийсь рятівник, то воно так не буде. Спочатку треба справді навчитися гармонійно жити з собою, займатися тим, що тобі подобається, кайфувати від себе, кайфувати від роботи, кайфувати від спілкування з людьми. А тоді вже справді, коли людина щаслива наодинці з собою, то й будь-яка людина буде щаслива з нею. А якщо ми якісь проблеми навіть з тою самою самооцінкою і думаємо, о, появиться хлопець і моя самооцінка виросте, вона не виросте насправді. І просто в тих самих стосунках ти будеш ревнувати його до кожної, тому що в тебе самооцінка була і є проблемною. Тому хочеться порадити навчитися бути щасливими з собою. І повірте мені, на власному досвіді до вас будуть тягнутися люди самі, і їм буде круто з вами. І не треба буде випрошувати любові, не треба буде випрошувати уваги, нічого не треба буде випрошувати, тому що коли з вами поруч людям добре, то вони нікуди не дінуться.